Сейчас. Сейчас. А ваша матушка не против того, что вы ездите? Все-таки очень хороший аргумент – это у вас дети, вам нельзя. Юль, вы знаете, как любая женщина нормальная, она, конечно же, против. Вот. Но как христианка она абсолютно смиряется и предает меня в руки Божии. Вот так скажем. Вітаємо глядачі відеоблогу «Православ'я в Україні». Минулого разу у нас в гостях був протоієрей Миколай Могильний. І він сказав про те, що обличчя в'язниці молодшає. Цю тему ми порушуємо у нашому сьогоднішньому випуску. І у нас в студії знову в гостях протоієрей Миколай Могильний. Вітаємо, отче. Доброго дня. Отче, ви настоятель тюремного храму з 99-го року, а це понад 10 років. А скажіть, будь ласка, що священнослужителю робити в тюрмі? В Священному Писанні є такі слова. «В темнице бисть, посетісте мене». І в'язниця – це місце, де люди вже несуть певне покарання. Там такі живі люди, які приходять до каяття, які мають бажання змінити своє життя. У нас не виникає запитання, для чого в тюрмі треба лікарня. Храм – це теж лікарня. Господь каже, не здорові нуждаються во врачі, но болящі. Тому і священник, як пастор, як провідник Божої благодаті, обов'язково має бути в в'язниці. Скажіть, будь ласка, от ви сповідуєте людей, які знаходяться в колонії. А що вас вражає найбільше? Вражає відвертість. Сказано, що людина, яка познала духа убиваючого, взищить животворящого. І, наприклад, якщо в міському храмі приходить людина на сповідь, часто питаєш, в чому ви каєтесь? А ні в чому, у мене гріхів немає. І ти починаєш пояснювати, уговорювати цю людину, розповісти свої гріхи. І це невірно. Так не має бути. А в в'язниці людина відчуває тягар гріховний в своїй душі. Вона приходить, відкривається перед Господом. І вражає те, наскільки Господь змінює, навіть змінюється обличчя злочинців. Тобто хлопці через деякий час, якщо вони воцерковлюються, змінюються повністю і внутрішні, і зовні. Наприклад, у нас в селищі Коцюбинське наші вихованці тюремних храмів, коли звільнюються, їздять до нас в храм. І я б'юся об заклад, що ви не знайдете рецидивістів по обличчях, ви їх не знайдете. Аж ніяк не відрізняється. А я пам'ятаю, коли 10 років тому вони вперше прийшли в храм, вперше прийшли до сповіді, оця печать, вона була на обличчі. А знаєте, отче, у нас все-таки ставлення до тих, хто перебуває в в'язниці, або байдуже, або навіть люди намагаються не думати про те, що існують такі заклади. А як взагалі мають ставитись тут громадяни до тих людей, які перебувають у в'язниці, бо відомо, що їм не довіряють, їх не люблять, їх стороняться. І навіть коли людина виходить з в'язниці, потім вона не може повернутися до життя саме через це от відчужене ставлення. Від тюрми та суми не зарікайся. Значить, і тут знову Христос каже, щоб ми проявляли і увагу, не забували про цих людей. Тому що вони там, знаходячись відірвані від родини, на самоті страждають. І дуже важливо, коли хтось відвідує цю людину, не заради там шматка хліба або сала, а просто заради уваги. І що мене більш вражає, це жіночі колонії. Коли чоловік попадає до в'язниці, то жінка, як їй не важко, вона тягне і родину, і дітей, і регулярно відвідує, і такі торби тягнуть. А в жіночих колоніях не так. Я був в одній з колоній декілька років тому, і ось начальник колонії сказав, що за рік
тільки троє чоловіків відвідали своїх дружин. Тобто жінка, коли попадає до в'язниці, як правило, вона стає соціальною. Рвуться всі зв'язки. А ви сказали минулого разу, коли були в нас в гостях відеоблозі, що обличчя в'язниці молодше. Як ви думаєте, з чим це пов'язано і що з цим робити? Це пов'язано з рахунок наркоманії. Дуже багато молодих людей наркоманів знаходиться зараз в тюрмах. Сідають за що? За крадіжка, якийсь розбійний напад. Тому що вживати наркотики – це дуже дорого. Наприклад, такий наркоман з середнім стажем – це приблизно 200-300 гривень на день. Звичайно, дивлячись, які наркотики вживаються, якщо це якісь елітні наркотики, це і 200-300 доларів на добу. Звичайно, десь треба брати гроші, а людина-наркоман, вона вже неповноцінна, вона не може працювати, вона дуже багато часу присвячує цьому ідолові, наркотикам. Тому, звичайно, і втрачають люди роботу, і змушені йти ставати на шлях злочинності. А як взагалі зараз у державі обстоїть справа з реабілітацією наркозалежних? Якщо вони потрапляють в в'язницю, вони перестають вживати наркотики? Звичайно, в колоніях наркотики заборонені, але бувають випадки, і на телебаченні з'являлася така інформація в інтернеті, що якимось чином передавали наркотики до в'язниці, тобто якимось чином. Тобто ми не можемо виключати, що вони вживають наркотики і там. Але ж справа не в тому, вживають вони чи ні. Справа в тому, бажають вони вживати чи не бажають. І як справа? Бажають. І знаєте, є такий термін, бувших наркоманів не буває. Я не можу, як священник, цей термін проговорювати, тому що я буду казати неправду. Серед моїх знайомих, серед тих людей, з якими я спілкуюсь, дружусь, з якими ми в колонії познайомились, є люди, які вже протягом 10 років не вживають, створили нормальні родини, повноцінні. А в минулому вони систематично вживали там по 5-7 років наркотики. Тобто є такі люди, які завдяки Богові звільнилися від цієї страшної залежності. А в державі як справи з тим? Як держава забезпечує можливість перестати вживати наркотики? На жаль, не забезпечує. У нас було скасовано інститут ЛТП, лікувально-трудових профілакторіїв, які за радянських часів врятували життя мільйонам людей, зберегли родини. Раніше було так, якщо чоловік запойний алкоголік, дружина зверталася до міліції і в примусовому порядку цю людину розміщували в такому закладі закритого типу, там, де їй надавалось лікування і медичне, і психологічне, і трудова терапія застосовувалася. І в період ремісії, в цей період, коли людина не вживала там алкоголь чи наркотики, людина приходила до тями, вона знов почала пригадувати про мати, батька, родину, дітей, і про працю, про якісь захоплення, і поверталася до нормального життя. Зараз, на превеликий жаль, в Україні такого інституту не існує. І який вихід? Що може зробити рідні людини, яка страждає? І що можуть зробити в цьому плані священнослужителі? Мені здається, треба перш за все проповідувати здоровий образ життя. Ось буквально через місяць чи через пару тижнів я краєм почув таку інформацію, що молодь не церковна, не православна. Відкрила новий рух за здоровий спосіб життя. Тобто вона не курить, не вживає не алкоголь, не наркотики. Тобто сама молодь розуміє, що це не той образ життя. Він не дає людині повноцінного відчуття життя. Тобто, будь-який наркоман, алкоголік – це людина, яка знаходиться в стані зображеного світосприйняття. Вона неадекватна, і це неправильно, це зруйновує людину. Мені здається, що перш за все боротьба з наркоманією полягає в пропаганді здорового образу життя.
Тобто, мені здається, що треба відкривати багато гуртків різноманітних для дітей, щоб дітей захоплювати, відривати їх від вулиці, тому що батьки ж не дають наркотики і пиячити не привчають своїх дітей. Їх привчає вулиця, коли батьки знаходяться на роботі або зараз канікули. Розумієте, просто наркоман, я вже казав про те, що він, як правило, позбавлений і роботи, і довіри близьких, у нього немає джерела прибутків ніякого. Тому вони і ловлять дітей і з заможніх родин, і навмисно їх, як вони кажуть, висловлюються, присаджують на наркотики для того, щоб за їх рахунок і вживати самим. Тобто наші діти, які знаходяться на вулиці, вони знаходяться під прицелом. Отже, але коли людина виходить з в'язниці, вона також потрапляє в складну ситуацію. Вона не може, як правило, влаштуватися на роботу. В неї втрачені, як ви кажете, соціальні зв'язки. Вона втратила навіть відчуття життя, тому що за ці роки все змінилося довкола. Як ми можемо, люди, які перебувають на свободі, таким людям допомогти, ну, кожен на своєму місці? І чим церква може допомогти цим людям вже після звільнення? Ну, скажімо так, церква намагається допомогти ще у в'язниці. Змінити людину, допомогти їй позбавитися цих гріховних нахилів. Тому що якщо людина відсиділа там 5 чи 10 років у в'язниці, але вона виходить знову ж наркоманом, то вона, виходячи за поріг колонії, знову автоматично стає злочинцем. Тобто вона знаходиться в пошуку задовільнити свої гріховні нахили, цю гріховну страсть. Тому і церква бореться з тим, щоб проповідує Слово Боже, проповідує цю свободу у Христі, свободу від гріховних нахилів. Ну і, звичайно, нам, людям, у яких хтось знаходиться в в'язниці, треба не забувати про молитву, звертатися до Бога. Коли Господь торкається серця людини, торкається серця злочинця, коли з'являється каяття, то така людина може стати повноцінним членом нашого суспільства. І ще головне нам давати шанс показувати, що ми не відвертаємось від цих людей, що ми їх любимо, ми довіряємо. Пам'ятаєте, Господь в Священному Писанні каже, що коли апостол підійшов і каже, скільки мені раз треба пробачати людину? 7 разів, він каже, 77 раз по 7. Тобто нам треба, звичайно, пробачати і давати можливість людині повернутися в це суспільство, не відвертатися від неї. Отже, а ще, коли Господь говорить про страшний суд, то він зазначає, «Был я в темнице, і ви не посетили мене». Це для тих, кого він засудить. Скажіть, будь ласка, якщо людина жодного разу не відвідала нікого у в'язниці, в неї ніхто не був у місцях позбавлення волі, і вона ніколи не передала передачі, це що означає, що вона буде засуджена на страшному суді? У кожної людини є своє соціальне служіння. Кожна людина, для чого Господь дає ці заповіді? Для того, щоб, відвертаючи погляд від себе, ми руйнували свій гріховний егоїзм, щоб ми вчилися любити других людей. Якщо людина відвідує хворих, творить якусь милостиню, відвідує своїх близьких, не забуває про батьків, про тата, про маму, це вже є прояв любові. І якщо у людини, наприклад, немає нікого, хто сидить у в'язниці, треба в іншому аспекті, в іншому напрямку працювати. Тобто головне, щоб ми вчилися любити, допомагати іншим людям. Про це каже Христос. Дякуємо, Отче, за відповіді на наші запитання. На все добре. До побачення. Дивіться нас на Першому та на порталі «Православ'я в Україні». На все добре.